театр без декорацій і реквізиту. Скажімо, коли необхідно відчинити двері, актор просто імітує відкриття цих дверей. Коли замість діалогів – міміка і жести. За допомогою ось таких жестів ми можемо показати батька, матір, імператора. Приховані символи та глибокі традиції китайського театрального мистецтва у програмі Валерія Бебика «Цивілізація інкогніта». Вітаю вас, шановне товариство. Китайська опера – унікальний феномен культури китайської цивілізації. Вона поєднує в собі елементи традиції і модерну. В 1790 році в Пекіні відбувається святкування на честь 80-річчя імператора Цянлуна. Чотири оперні трупи з провінції Анхой привезли свої вистави. Імператор був настільки вражений грою акторів, що наказав їм залишитися у столиці і розвивати це унікальне театральне мистецтво. Ось так, за однією з версій, починається історія пекінської опери. Пекінській опері вже понад 200 років. Починаючи з останнього періоду династії Цинь, до 20-30-х років минулого століття ця опера була дуже популярна. Вся справа в тому, що тоді не було такої великої кількості різноманітних видів мистецтва. З появою телебачення пекінська опера втрачає свою популярність. Однак і сьогодні у неї залишаються свої віддані прихильники. Наприклад, в Пекіні, Шанхаї та інших містах все ще залишаються поціновувачі цього старовинного мистецтва. Театральне дійство поєднує музику, вокал, пантоміму і акробатику. Ані декорацій, ані особливого реквізиту, ані довгих діалогів. На китайській сцені постає символічний світ поза межами простору і часу. Актори пекінської опери розповідають історію мовою міміки і жестів. Кожен рух, погляд, інтонація сповнені змісту. Пекінська опера відрізняється від європейської. Існує три системи. Це німецька, друга російська, яка дотримується системи Станіславського, а третя система відомого актора пекінської опери Мей Ланьфань. Всі вони відрізняються одна від одної. Наприклад, все, що відбувається в європейській опері, це об'єктивний світ. І якщо тут є справжні декорації, то в пекінській опері декорації – це саме дії актора. Наприклад, коли необхідно відкрити двері, то на сцені немає дверей, і актор відтворює лише дію. Видатний театральний діяч Мей Ланьфань говорив, що увесь реквізит у актора пекінської опери завжди при собі. Риси характеру в буквальному сенсі відображені на обличчі. Грим – це вже окремий вид мистецтва. Грим, який використовується в пекінській опері, це в прямому сенсі малюнок на обличчі. Характер малюнку залежить від ролі. Відрізняється він і по кольору. Наприклад, один китайський суддя вважається дуже справедливим, і тому в його гримі присутній чорний кольор. Чорний кольор у нас є символом справедливості, а один з князів є дуже підступним, і тому в його грим входить білий кольор. Жовтий кольор говорить про сміливість героя, а червоний – про його доброту. Існує багато видів гриму. Ми накладаємо його в першу чергу для того, щоб збільшити риси обличчя. Малюємо зморшки на обличчі і навіть коло під очима. Тобто всі емоції героя в прямому сенсі зображені у нього на обличчі. Достатньо одного погляду на актора, щоб зрозуміти сутність персонажа. Наприклад, золоті та сріблясті тони закріплені за релігійними образами або героями з потойбічного світу. Традиційно перед нанесенням на обличчя фарби змішували з водою або олією, а сам процес гримування тривав кілька годин. Раніше грим був не дуже високої якості, і багато часу і зусиль витрачалося на те, щоб запобігти потовиділенню на обличчі, адже тоді грим розтікався. Сучасний грим допомагає уникнути цієї проблеми. На репетиції актори відтворюють інтонацію, міміку і жести викладача. Пекінська опера – це данина древнім традиціям, з усталеними канонами, де немає місця для самовираження та імпровізації. Амплуа в пекінській опері визначається ще шкільних років з урахуванням зовнішності і голосу. Жіночі амплуа узагальнено називають дань, чоловічі – шен. Чарівна молода дівчина зветься Цин Юї, заміжня жінка – Хуа Дан. Воїна або чиновника називають Ву Чен, хлопця – Сяо Чен, а чоловіка середнього віку – Лао Чен.
Жести та міміка в пекінській опері залежать від амплуа. Ось я, наприклад, виконую жіночі ролі. За допомогою ось таких жестів ми можемо показати батька, матір, імператора, а також відобразити такі емоції, як смуток, милування чимось. Можна за допомогою жестів соромитись та навіть плакати. Що стосується чоловічих ролей, то там присутні ще й рукава, і чоловік може використовувати ці рукава, роблячи певні жести, наприклад, здивуватися. Щоб стати актором пекінської опери, потрібно оволодіти 4 уміннями і 4 прийомами. 4 уміння – це спів, декламування, перевтілення і жестикуляція. А 4 прийоми включають гру руками, гру очима, гру тілом і кроки. Як пекінська опера вплинула на зародження кінематографа в Китаї? Дивіться далі. У 1905 році режисер Жень Цзіньфен зняв наплівку уривки з вистави «Гора Дзьоншань». Чорно-біла німа стрічка була настільки виразною, що навіть з появою звукового кіно викладачі Академії традиційного мистецтва Китаю продовжували навчати студентів канонам пекінської опери. Дійство на сцені відбувається під акомпанемент оркестру. Гонги і барабани задають ритм. Керує оркестром не диригент, а барабанщик, який за допомогою бамбукових паличок виражає почуття героїв. Головна скрипка – Цзиньху, який підіграє друга скрипка – Ерху. Вона складається з дерев'яного резонатора, обтягнутого зміїною шкірою, струн з кінського волосу і смичка з бамбукової палиці. Ерху є стародавнім китайським народним інструментом. Я обрала професію музиканта, тому що захоплююся китайською історією і вважаю, що це дуже важливо із покоління в покоління передавати стародавні традиції та гру на старовинних китайських музичних інструментах. Китайська скрипка Ерху, на думку професора Бебика, була занесена до Китаю кочовими племенами з півночі і заходу, зокрема монголами, нащадки яких і досі проживають на території внутрішньої Монголії. Свого часу онук Чингісхана Хубілай заснував у Китаї династію Юань і зробив Пекін столицею. Це театралізоване дійство відтворює вшанування Чингісхана і його полководців, які повернулися переможцями з війни. Валерій Бебик звертає увагу на троїстих музик з українськими оселедцями, на герб монголів, тризуб, а також на синьо-жовту гаму вбрання. Раніше тризуб служив зброєю, яку військові брали у похід. Імперія Чингісхана займала велику територію. Свого часу Україна також знаходилась під впливом монголів. Тому між нашими націями багато спільного. Це проявляється і в культурі, наприклад, в кухні. За 200 років існування пекінської опери було поставлено більше 1000 різних п'єс, з яких більше 200 продовжують жити на сценах сучасних китайських театрів. Сюжети часто засновані на народних переказах, казках, історичних подіях. Теми вічні – боротьба між царствами, продажні чиновники і благородні герої. Але зрештою добро перемагає зло. В театральному мистецтві Китаю є все. Унікальна пекінська опера, світова театральна класика і модерн, але особливим колоритом відрізняється народний китайський театр, який має тисячолітню історію. Часи формування китайського світського театру в ханську епоху вже були вистави 100 ігор, в яких були задіяні музиканти, танцівники, акробати, канатоходці. В кожному регіоні Китаю сформувалася своя унікальна школа народного театру. Відмінність китайського традиційного театру від європейського полягає в тому, що тут немає поділу за жанрами. Актор має вміти все – співати, декламувати, перевтілюватися, володіти пантомімою та прийомами бойового мистецтва. Цього разу ми привезли вам театр опери та балету міста Чжанчжоу. Це професійний театр опери та балету. Він представляє китайські народні танці, а також народне мистецтво. У кожній провінції Китаю є своя жанрова специфіка народного театру, що включає акробатику, театральні постанови, балет, інші різноманітні жанри. Майстерність акторів поділяється на високу – показ сильних характерів, майстерність наближено до життя, слабких характерів, майстерність римованого стилю, рухи під музику і майстерність прозаїчного стилю – вільні рухи. Одним із важливих елементів китайської школи акторської майстерності є жестикуляція.
Поблизу міста Денфен розпочинається унікальне дійство. Декораціями тут виступають гори, а головні герої – монахи Шаолінського монастиря. Сюжет вистави – історія про зародження буддизму, про появу нової свідомості, про фізичну витривалість та бойову майстерність. Символічно, що сам ієрогліф, який позначає поняття «театр», складається з двох частин. Одна з них означає пустоту, як зосередження внутрішньої енергії, що є початком всього сущого. Інша частина ієрогліфа перекладається як бойова сокира. Тому не дивно, що виступи монахів Шаолінського монастиря входять до концертної програми театру міста Дженчжоу, який представив китайське мистецтво київській публіці. Сьогодні про синкретичне єднання музики, співів, танцю, акробатики і кунг-фу в китайському театральному мистецтві свідчить хоча б той факт, що в центрі Пекіну в одному комплексі театральна і концертна сцени, а також арена китайського цирку співіснують під одним мистецьким дахом. Китайський театр має свою унікальну національну специфіку. Він характеризується поєднанням співу, танців і кунг-фу. Дуже часто вистави проводяться просто небо. І це є свідченням того, що національна психологія і природа є дуже близькі.